1917 територіальна дорога, яка суміжна з дорогами по місті Дрогобич. Це є вулиця Сандерська і вулиця Стрийська. Вулиця Сандерська. Віці, товариство. Я ж пам'ятаю ту розмову, яка відбувалася у нас, по-моєму, років 3 тому назад. Навіть на Раду. І ми говорили про те, і я завжди говорю, дотримуюся тої думки. Чому я згадав зараз Михайлевича? Бо якщо я пригадую, то в проєкті та дорога мала обходити вулицю Стрийську, туди попри Крановий, і йти аж туди до Михайлевича. Тобто це мала бути, грубо кажучи, майже повноцінна об'їзна Дрогобича, якої він не має. Все правильно, Олег Олександрович, але там треба будувати дороговартісний міст і естакаду. Ви слухайте до кінця. То давайте ми будемо говорити про це. Але хай вони нам дадуть тоді те, то, що ми хочемо. Але говоримо про об'єм. Перспективи. Товариство, Дрогобич не має об'їзної дороги. Не має. І те, що відбулося зараз, на перетині вулиць Сандерської і Наливайка, а в генплані ця дорога мала йти аж на Борислава. Зараз на Кам'янці може ніяким чудом, тому що там роздані всі земельні ділянки у власність. Тобто, фактично нашими діями ми відрізали вже кавалок об'їзної дороги від Дрогобича. То давайте ми будемо принаймні з того боку якось оминати. У нас весь вантажний транспорт їде по вулиці Сагайдачного зараз. Будинки трясуться. Це є самі старі, одні з найстарших будинків в Дрогобичі. Франка, ну Франка вже все, вже ми Франка приїхали. Так і будуть їздити. Пропозиція відредагувати, да, ми його голосуємо. Я пропоную його підтримати, проголосувати, але доповнити отим, що я говорю, добавте масштаб отих робіт. Питання що просити ми можемо в них фінансування тільки на ту дорогу, яка вже визначена. Те 1418 не проходить по наливанню. Для того, щоб просити, щоб щось зробити, треба спочатку попросити, щоб саму територіальну дорогу Т-418 змінити маршрут. На сьогоднішній момент Т-418 проходить так, як вона проходить. По Стрийській і по Лесі Українки і по Сарківській. Ми не можемо нічого просити під неї, то наживається до Розмови. Це не факт, що взагалі не зайде.
Радіо. Шановні депутати, на розгляд виноситься проєкт рішення про надання дозволу на виготовлення проєкту містобудівної документації. Детальний план території розміщення заводу по відбросі твердих побутових відходів. Вулиця Гайдамацька. Вчора на погоджувальній раді ми це питання обговорювали. Добре, ставлено на голосування. Немає. У нас було 20 чоловік. Значить, я ставлю на голосування, як його звати? Сигнальне голосування. Скільки нас є? Ні, він сказав, що не знаю. Він сказав, що він не буде підтримувати даний проєкт рішення. Але зараз, якщо в залі немає 19, ми не можемо виконувати процедуру голосування. Абсолютно, я щось сказав. Я 18. 20. Димко вийшов кружку. Мало 18.
питання перенести як доповнення до... Не можу зробити! Взагалі нічого вирішити. А Дюска казав, що буде. А Дюска, ну ви розумієте, ну немає, не буду. Та оголошуйте перерву та і все. Це рік, це чудово тягнеться. Неповноцінне.
І так, є депутати, які собі дозволили ходити вже декілька років. Наша рада, рада, речі, в тому випадку не є особливою. Це спостерігається у кожній практично раді кожного населеного пункту. Але питання тепер я ставлю до наших виборців. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Тут зараз ви чуєте, я говорю про без будь-яких партійних приналежностей. Тому що неважливо, від якої політичної сили проходить депутат, якщо він не приходить взагалі. Фактично на роботу не ходить. То виставіть тут діаграму, де значить. Але по телефону кажуть, що прийдуть усі практично. Ну, так. Там то є справа, що справа, що говорять, де. Я не знаю, що діаграму. Давайте. Шановні депутати, шановні депутати, шановні депутати, давайте ми зробимо так, як ми мали зробити. Зміни черговості. Ми проголосуємо 101 будинок. Ті питання, які спорів не викликають. А все решта проголосуємо, щоб перенести. Тарас Іванович, тому що при такому кворумі ми, грубо кажучи, розвалюємо питання. А завалене питання, грубо кажучи, воно вимагає повторного розгляду на тих комісіях, поки вас було, ну, ви були відсутні. А комісії, так як у нас сьогодні працюють, вони знову не пройдуть через комісію. І тому, а за тиждень часу я маю на увазі. Краще ми проголосуємо, щоб перенести її на сесію. На сесію, на сесію вже шляхом голосування. А термінові, а термінові зараз. Але слідчі переробки, то це звичайно важливо, що треба сьогодні голосувати. Ми це чекаємо на завозі. Ми вже проголосували. Ще проголосували. Є вже кворум. Є кворум. Давайте зробимо сигнальне голосування. Будь ласка, шановні депутати. Називайте зміну черговості. Зміну черговості. Є. Ставлю на голосування. Ні, ну все правильно, 20. Нема, бо має бути 19 депутатів. Все добре. А не 18. Ставлю на голосування зміну черговості. Я зразу буду зачитувати. Протягом 4 днів. Та й на 5 день, якщо ми не затверджуємо, ми складуємо рішення відправляє, аукціонна система повторно оголошує аукціон. Це є забиття закону, і причому стартова ціна знижується на 50%. Це можна закон про прозоро. Я можу на голосування за основну ціну. Зрозуміло. Ставлю на голосування за основну ціну. Ну там, де було, наприклад, то, якщо зараз виходить 1 350 000, то буде 650 000. Наступне питання – приватизацію нежитлового приміщення шляхом викупу. Значить, був все аукціон, ми не знали, це невідомо.
Відбувся вчора розгорку жилому Лехіму 102, жилому Лехіму там жослить Держагеокадастр, площі 102,4. В аукціоні взяв участь один учасник. Це ми не знали, скільки учасників буде, що взяв участь один учасник. На стартовій ціні 1 087 000, він запропонував 1 250 000. Знову ж таки, законодавець визначив. 1 200 000 визначив, що оскільки так відбувся аукціон, то сесія міської ради має прийняти рішення про приватизацію шляхом викупу і затвердження протоколу за затвердження, про це рішення і по ціні 1 250 000 ми продаємо. Ставимо голосування за основу сходу. Там туалет 93 000. Скільки нам? 2 квадратних метри. 20 плюс. Ні, так ви запрацьовуєте, хлопці, хто не голосує, зразу не голосує. Нам продає, не голосує. Я зараз на туалеті потурбуюся. На Шахівського вулицю 3 місяці, 3 роки. За 19 за рішення прийнято. Я за. 20 за рішення прийнято. Наступне, про придбання житла для особи числа і десь рід, які перебувають на квартирному обліку. Шановні, чуєте? Про придбання житла для особи числа і десь рід, яка перебуває на квартирному обліку виконавчого комітету для обліку. Тобто це 60% обласна рада, решта? Решта в них. Скільки ми? Ми 40%. Ні, загальна сума 580 000. Це одна квартира, так? Так, то квартира, то поки що одна.